Вітаю вас на каналі Diaspora.ua. Сьогодні я розповім кілька надзвичайно важливих тем. Україна отримала ще один шанс на перемогу на своїх умовах. Прогноз від генерала Джека Кіна, який є аналітиком в Інституті вивчення війни, а новий звіт про допомогу. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду цих тем, я пропоную переглянути коротеньке відео. Слабкість – це кисень для тиранів. Добре подивіться сказано. На Росію. Збагачуюся через нашу катастрофічну енергетичну політику тут, вдома. Додайте до цього слабкість Байдена як лідера. Він повернувся спиною до наших союзників. То що б зробив Путін? Бах! Так, я думаю, ваша попередня дискусія саме про те, енергетика і Росія нерозривно пов'язані. Китай і Росія встановили стратегічне партнерство, яке підтримують Північна Корея, Іран та інші держави та регіони. Їхня співпраця та кооперація є реальною. Я дивлюся на це зараз і кажу собі, чому ми фінансуємо ворога? Чому ми ставимо ногу на горло нашому союзнику? Росія обіцяє збивати будь-які ракети, випущені по Сирії. Готуйся, Росія, бо вони прилетять. Гарні, нові та розумні. В ночь на п'ятницю Америка напала на Сирію. Приказ об атаке сирійської бази Дональд Трамп, як ми вже знаємо, дав лично. Російські медіа повідомляють, що приватні контрактники росіян стали ціллю Сполучених Штатів. Оцінюють кількість загиблих приблизно у 100 осіб з пораненими до 300. Чому ми не збили ці ракети? Просто в силу кривізни земної поверхності ми ніяк не можемо достати крилаті ракети на такому розстоянні. Це військовий еквівалент. Публічна порка. Путіна. Асада тільки що відшмагали в проході перед його однокласниками. Це принизливо. Путін називає військову акцію незаконною і ударом по відносинах між США та Росією. Сьогоднішня відповідь є прямим наслідком невиконання Росією своєї обіцянки. Росія повинна вирішити, чи продовжить вона цей темний шлях. Трампа випробовував Асад, і він відповів, на відміну від президента Обами. Він відреагував жорстко, він навіть не моргнув. Це важливо, і це повідомлення, яке надсилається півночі. Повідомлення про те, що тут новий шериф, і ви не можете так просто діяти. Це заперечує теорію про те, що він маріонетка Путіна. І показує, що Трамп здатний дивувати всіх. Від ворогів до союзників. Це те, що він обіцяв робити, і він зробив. Кілька ключових моментів виступу Помпео. Дії цієї адміністрації чітко показують, що стратегія національної безпеки президента Трампа справедливо визначила Росію як загрозу нашій країні. В Сирії кілька тижнів тому росіяни зустріли втратив пару сотень. Список дій, які вжила ця адміністрація, я можу пройти кожен з них, але не хочу займати багато довгий, друже. Ну, як це вплине на російську розповідь на інших каналах. Типу, Трамп вже не маріонетка Путіна. Китай буквально відродив оборонно-промислову базу Росії. Вони допомагають забезпечити підтримка Китаю, який підтримує Росію. Всі троє підтримують терористичні держави в Ірані та на Близькому Сході. Це ж безумство, чи не так? І саме тому ми вважаємо це найнебезпечнішою загрозою з часів Другої світової війни. Я турбуюся про Третю світову війну до того, як я туди дійду. Ми щойно почули більше деталей про те, що Іран... Але якщо вони це зроблять, вам доведеться стерти їх з лиця землі, бо цього не можна робити. Треба змести їх з лиця землі, і я сказав про це 2 дні тому, був на це звіт. Якщо це станеться, треба стерти цю країну з лиця землі, бо це буде зовсім. Хтось може сказати, що це якісь вибіркові факти, але насправді ні. Ми склали список, неповний список досягнень Трампа, про які замовчують ЗМІ. Ми знаємо, що завдяки співпраці із Дональдом Трампом Дуда отримав для Польщі все, що він просив. І Україна може прийняти цей досвід і наслідувати цей приклад. Кожен раз, коли вам хтось говорить, що Трамп друг Путіна, попросіть його надати факти. І покажіть йому цей список, хай заперечить, що тут не так. В таблиці ви знайдете послідовність всіх оцих подій. Трамп атакував Асада, друга Путіна, 3 рази. Перша атака була 59 томагавків. Другий раз знищив кількасот вагнерівців. Це було в лютому 18-го. І 13 квітня 18-го року при повторній атаці Асада хімічною зброєю цивільного населення було запущено 118 томагавків. Після цих 3 випадків Путін більше не наважився робити будь-які провокації. Не наважився, і ніхто більше в світі жодної нової війни не було розпочато. Я змонтував це відео для того, щоб заперечити ще раз пропаганду, що Трамп – це друг Путіна. Для тих людей, кому це ще невідомо або сумнівається. І це не вибрані факти. А друга ціль збірки цього відео, що ви бачили, щоб освітити, хто написав цей план.
Цей план написав Майк Помпео, державний секретар США. Він був призначений Дональдом Трампом, працював із президентом Трампом 4 роки на посаді державного секретаря. Перед цим він був директором ЦРУ. Він має досвід протистояння Росії, приймав участь в переговорах, які вів Трамп завжди з позиції сили. І це найближче оточення Трампа. Другий співавтор – це Девід Урбан. Це не одна людина. В нього в компанії працює цілий колектив експертів BRG Group. Їх називають лобістами, але всі ми в якійсь мірі лобісти. Коли ми йдемо в Конгрес просувати інтереси України, ми теж лобісти, але ми за це не отримуємо кошти. Досягнути великої цілі потрібен колектив. Підписники цього каналу теж є колективом, і ми можемо зробити разом набагато більше. Хочу зазначити, що цей канал не отримує будь-яких винагород, чи матеріальних, чи інших. І ми працюємо як волонтери безкоштовно. За виключенням підписників, які підписалися на щомісячний невеликий донат на нашому каналі, за що я дуже вдячний. І хочу подякувати також всім іншим за підтримку та теплі коментарі. Без спільних зусиль ми не можемо досягнути більшої цілі. Тому прошу поширити відео, поставити вподобайку, підписатися. Це допоможе поширити інформацію. Останнім часом ми бачимо, що статистика на YouTube неправдива. Тому вихід у нас один, як ви пам'ятаєте, Twitter. Підпишіться, будь ласка, зайдіть туди, не полінуйтесь, тому що ми зараз будемо розглядати цей план, і інформацію потрібно буде поширювати у всіх соцмережах, але в Твіттері це номер один. Отже, що це за план? Коли ми знаємо, що його написали найближче оточення, а також директор цієї компанії BRG, яка існує більше 30 років, у нас є приводи для того, щоб довіряти цим людям. Але давайте перейдемо до розгляду плану, які є перепони, як їх подолати. Перегляньте це відео, будь ласка, до кінця. Отже, давайте переглянемо цю статтю «Мирний план Трампа для України». Серед основних програм Лендізу – реальні санкції проти Росії та активізація НАТО. Війна негайно припиняється. Україна нарощує значні сили оборони, щоб Росія більше ніколи не нападала. Ніхто не визнає російської окупації та заявленої анексії будь-яких українських територій. Крим буде демілітаризовано. Україна відновлюється за рахунок репарацій заморожених резервів Центрального банку Росії, а не з доларів платників податків США. Україна якнайшвидше приєднається до НАТО, щоб усі європейські союзники взяли на себе тягар її захист. І це справедливо. Європейський Союз має швидко прийняти Україну та допомогти їй модернізувати і розвинути економіку. Для тих, хто сумнівається, останнє, чого пан Трамп хоче на другому терміні, це провал у зовнішній політиці. Слабкість адміністрації Байдена залишила Україну там, де вона є. 2 роки повномасштабної війни зі зруйнованими містами, сотнями тисяч убитих, мільйонами біженців і без засобів для перемоги. Білий Дім не має стратегії перемоги. І американці справедливо стурбовані. Байдена звинувачують в тому, що він сприяв початку війни, як ви знаєте. А Трамп міг відновити мир завдяки силі. І самий перший пункт б'є Росію якраз в серце економіки. Це енергетичний потенціал Америки, який зараз закритий. Якщо відкрити, це підніме економіку США і знизить ціни на нафту у всьому світі. Це скоротить бюджет Путіна на свої воєнні злочини. Відновити зв'язки з Саудівською Аравією та Ізраїлем. Саудівська Аравія – це другий великий експортер нафти. І коли США відновить союз із Саудівською Аравією, це допоможе взагалі витіснити Росію із нафтових ринків. Це також допоможе не тільки Україні, але й Ізраїлю. Іран випускає дрони для Росії, будує заводи. Це стабілізує Близький Схід, полегшить кризу в Газі і так далі. Запровадити реальні санкції проти Росії. Санкції адміністрації Байдена добре звучать на папері, але є порожніми. Ми знаємо, що економіка Росії зросла на 800 мільярдів. Міністерство фінансів звільняє російські банки від санкцій, якщо їхні операції пов'язані з виробництвом енергії. А це найважливіше джерело доходу для військової машини Кремля. І ми бачимо далі збільшення оборонної промисловості, відродити організацію НАТО, збільшити витрати на 3%, створити програму ленд-лізу на 500 мільярдів доларів, замість того, щоб обтяжувати платників податків США. Нехай Україна позичить стільки, скільки їй потрібно, щоб купити американську зброю та перемогти Росію.
Інша частина плану – конфіскувати частину коштів Росії для компенсації. Так як США допомагала Британії у Другій світовій війні, так само ми можемо допомогти і Україні. І це надасть чіткий сигнал Путіну, що він ніколи не переможе. Згідно цьому плану, Україна може отримати та використовувати будь-що. Це відновить позицію сили, що зрозуміє Путін. І це означає, що війна повинна закінчитися. Він зіткнеться зі зростанням витрат і не матиме жодних шансів на подальший прибуток. І ці кроки дадуть можливість і Україні встановити угоди миру. Наступні 100 днів будуть вирішальними не лише для України, але й для США та всього світу. Ми продовжуємо підтримку України матеріально та через співпрацю з Конгресом. Проте наших зусиль замало. Тому я хочу звернутися до кожного з вас, українців, представників діаспори та всіх, хто цінує свободу, незалежність і любить Україну. Тому просимо вас поширити цю інформацію, поширити відео в соціальних мережах. Не тільки поширити, а подзвонити своїм друзям, рідним, поділитися цією інформацією. Ще одна важлива деталь. Зеленський закликав Трампа розкрити плани щодо припинення війни майже рік. І ми бачимо після опублікування цього плану, чомусь ніхто їм більше не цікавиться. І не цікавиться і Зеленський. Нещодавно був опублікований звіт уряду США, який був опублікований 22 липня, з якого ми можемо дізнатися знову шокуючі результати. У 23-му році Міністерство оборони повідомило Конгрес про переоцінку товарів. Тут неправильно перекладає Google, будьте обережні. Переоцінку товарів, наданих Україні 22-го і 23-го фінансових роках. І вони виявили помилку на 6,2 мільярдів. Ми знаємо, нещодавно знову була виявлена помилка на понад 2 мільярди. Тобто всього разом Пентагон і Міністерство оборони помилилося на 8,3 мільярдів. Загальна сума, яка була надана Україні по каналі PDA, це президентський drawdown. Це канал, по якому допомога може надходити за годину. Якщо ми поверхнево переглянемо, то Україна отримала 24 мільярди доларів по цьому каналі з 21-го року по березень 24-го року. Цей звіт розповідає, що в Україну часто надсилали стару техніку 10 і більше років, яка вже була списана, але рахували її як нову. 12% допомоги розраховувалось за неправильними формулами, а для 60% взагалі неможливо було перевірити, як вони розраховували цю вартість. З 23-го року для 60% допомоги немає взагалі підтвердження, що Україна отримала її. Через усі ці проблеми неможливо точно визначити, скільки допомоги реально отримала Україна. Також ми знаємо, що були зафіксовані регулярні дзвінки від російського міністра оборони до американського колеги Остіна, які привели до заборони на проведення певних операцій Україною. Наприклад, у випадку з Вагнером, коли частина кордону була відкрита, представники демократичної адміністрації Байдена заборонили Україні скористатися цією можливістю для того, щоб дати відсіч Росії у цей слабкий для неї час. Зараз ми отримали підтвердження, що пілотів для F-16 підготували набагато менше, чим буде літаків. Також з неофіційних джерел ми знаємо, що адміністрація Байдена планує утилізувати біля 3000 танків. Також знаємо, що деякі компанії підписали контракти по утилізації боєкомплекту, який міг би бути використаний в Україні. Сенатори, такі як Тед Круз та його колеги, стверджують, що адміністрація Байдена фактично фінансує обидві сторони конфлікту. Тед Круз теж розповів, що бачив приховані домовленості між адміністрацією Байдена та Росією, які включають значні поступки. Демократична партія США, адміністрація Байдена, за його даними, досягла певних домовленостей з агресором, тому й захищає більше інтереси Росії, ніж України. Він стверджується в інтерв'ю, і ви можете знайти на нашому каналі. Я перерахував найбільш відомі факти, їх існує набагато більше. Ми нарахували принаймні 7 спроб, як цю війну можна було попередити. Це не просто спроби, а були пропозиції конкретні. Але через протидію або бездіяльність демократичної адміністрації Байдена і українського уряду. Одна історія з ленд-лізом чого варта.
До речі, генерал Кін, він попереджував про війну і говорив, що це політика умиротворення ворога також, що ми маємо дати відповідь, поки Росія не вторгнулася в Україну. Але його слова були проігноровані. Давайте прислухаємо, що генерал Кін говорив 2 роки тому. Чого ми навчилися, спостерігаючи за тим, як наш Конгрес веде переговори з важких питань? Усі поступки та компроміси робляться в останню хвилину. І я думаю, що на це росіяни все ще сподіваються. Що коли тиск зростає і загроза вторгнення збільшується, барабанний дріб війни безумовно стає гучнішим. І у нас велика проблема. Тож це дуже довгий сценарій, організований росіянами. Я думаю, що Сполучені Штати і НАТО не проявляють належної твердості. Коли це сталося вперше? Згадайте, 90 тисяч військових на кордоні з Україною здійснювали залякування та примус. Примушення суверенної, незалежної, демократичної, новоствореної країни. І ми нічого з цим не робимо. Я маю на увазі, така провокація є обурливою. І нам слід було почати тоді тиснути на росіян. Це, ймовірно, має відношення додати до цього фіаско в Афганістані. Так, слабкість – це кисень для тиранів. Добре подивіться сказано. На Росію, збагачуюся через нашу катастрофічну енергетичну політику тут, вдома. Додайте до цього слабкість Байдена як лідера. Він повернувся спиною до наших союзників. І не лише наші союзники в Афганістані, а й наші національні союзники, інші країни. То що б зробив Путін? Ти це бачиш. Так, і я думаю, ваша попередня дискусія саме про те, енергетика і Росія нерозривно пов'язані з цією кризою, це історично стосується високої ціни на нафту та економіка Путіна завдяки цьому отримує підтримку. Так. І це запрошує його бути трохи більш авантюрним, ніж зазвичай. Є певний зв'язок, і це абсолютно, це фрустраційна політика, яку адміністрація Байдена прийшла. І тут нарешті Сполучені Штати після всіх цих років досягли енергетичну незалежність. Чому ми так цього хотіли? Не лише тому, що це добре для нашої економіки, а й тому, що ми не хочемо залежати від інших. І що він робить? Він це закриває. Я маю на увазі, що це була жахлива стратегічна помилка. І з точки зору національної безпеки, це рецепт катастрофи. Генерал Джек Кінг, дуже дякую. Китай і Росія встановили стратегічне партнерство, яке підтримують Північна Корея, Іран та інші держави та регіони. І ця вісь об'єдналася в альянс. І давайте називати речі своїми іменами. Їхня співпраця та кооперація є реальною. Китай буквально відродив оборонну промислову базу Росії, що взагалі була в занепаді. Зараз вони випускають сотні танків, бойових машин та артилерійських установок, тоді як ще кілька місяців тому вони витягували старі танки з складовища техніки. Іран має виробничий завод у Росії, де виготовляють дрони. Китай продовжує надавати значне і немало активне фінансування війні Ірану на Близькому Сході. Чому? Тому що вони купують всю нафту Ірану, в основному. Санкції, ми нічого з цим не робимо. Іран має багато грошей. І саме так вони отримали всі ці ракети, 130 тисяч до 150 тисяч у руках Хезболи, десятки тисяч у руках хуситів, які змогли закрити Суєцький канал на кілька тижнів. І місія повністю провалилася. Я в Конгресовій комісії, вже 18 місяців, двопартійній, і ми дійшли висновку, що загрози від цих націй є серйозними та небезпечними, і це щось, чого ми не бачили з часів Другої світової війни. Вау! Існує реальна ймовірність того, що Сполучені Штати можуть бути залучені до кількох театрів війни одночасно, як це було під час Другої світової війни, тому що подивіться, що вже відбувається. Війна в Європі, на Близькому Сході, Китай загрожує війною в Індо-Тихоокеанському регіоні. Високопосадовець України зустрівся з міністром закордонних справ Китаю. Чому Україна звертається до Китаю за допомогою у завершенні війни? Головна причина, чому Україна готова співпрацювати з Китаєм, щоб вплинути на Росію і побачити, чи досягнуть якихось домовленостей, які призведуть до закінчення цієї війни. І ви знаєте, де Україна не хоче віддавати територію, Росія не збирається віддавати жодну з окупованих територій, які вони мають від України. Тож тут потрібно щось домовитися. Україна намагається підготувати ґрунт для цього. Ці ситуації з безпекою погіршуються. На превеликий жаль, багато діаспорян не знають цього. І вони підтримують до цієї пори демократичну адміністрацію Байдена. А підтвердження тому – це Маркарова і Ленд-Ліз. Вони слухають, що їм скаже посол, який працює не на Україну. Тому в нас немає іншого виходу,
як кожному закачати рукава, так умовно, і працювати в інфомережі. За статистикою, українці, діаспора та всі, хто любить Україну, допомагають, вони мають більше голосів, чим потрібно для того, щоб вплинути на хід виборів, особливо в невизначених штатах. Якщо кожен з вас докладе зусиль, відкладе свої справи на останні 2 місяці і весь вільний час витратить для того, щоб розповісти правду, можливо, у вас є родичі, якщо нема, створюйте групи, поширюйте цю інформацію. Тому що я бачу багато коментарів під нашими відео, що люди все надіються, що американці за них все зроблять. Цього не станеться, якщо не почне докладати зусиль за своє майбутнє, за перемогу України, перемогу правди. Це завідомо програшний сценарій, коли ви будете сидіти і чекати, поки прийде Дональд Трамп чи ще хтось, чи переможе Росію. Ні. План Дональда Трампа, він реальний, але втілювати і продовжувати перемогу потрібно Україні, українцям. Ставте коментарі, те, що ви думаєте, під відео, під профілями політиків. І це потрібно робити щодня, це пріоритет. Якщо ми не будемо робити це постійно, ми не досягнемо цілі. І Україна втратить цей план, втратить цей шанс, як і ленд-ліз. А друга перешкода – це те, що Зеленський підтримує Палестину, підтримує тим Хамас. 2 місяці тому Зеленський виступив з антиізраїльськими заявами під час свого турне, а 2 тижні тому надіслав допомогу гуманітарну 1000 тонн борошна проксі Ірану, який допомагає Росії. І ви чули від генерала Кіна, що Іран, Китай, Північна Корея, Росія створили альянс, який протидіє всьому світу, протидіє США. Прихильники Хамасу влаштовують безпорядки в США, палять прапори. Зовсім нещодавно такий випадок відбувся у Вашингтоні. Традиційна консервативна Америка, республіканці, Дональд Трамп підтримують Ізраїль. І ви чули останнє інтерв'ю Дональда Трампа, яке було записано кілька днів тому, де він сказав, якщо Іран нападе на Ізраїль, цю державу потрібно стерти з лиця землі. Як ви думаєте, чи захоче Дональд Трамп підтримувати Україну, яка допомагає ворогам Ізраїлю? Якщо ми поєднаємо оцей план мирний, і як доказ, що він повністю може бути втілений, це досвід Польщі, а Польща отримала все необхідне озброєння, американську базу постійну із американськими військовими. І це все було зроблено за попередній термін Дональда Трампа. Навіть без НАТО Україна має шанси захистити себе на довгий час, створити умови для миру з позиції сили. Але для цього потрібно, щоб народ України проснувся. Мільйони біженців. Так що все залежить від вас. Поширте, будь ласка, відео, поширте цей матеріал, подзвоніть друзям, подзвоніть своїм знайомим, створюйте невеличкі групи, і це потрібно робити щодня. Інакшого виходу в нас немає. Але з іншого боку, в нас є прекрасна нагода відвоювати своє майбутнє і забезпечити мир на довгі роки. Дякую за увагу. Слава Україні!